перша покльовка зранку. Дивіться, який красавець зранку клюнув. Клас. Шість кілограм. Зважимо потім. Фух, емоції. Сім часов зранку. Тільки закормився, закинув. І є покльовочка. Так, що він взяв у нас? Ой, тихо. Тихо, тихо, тихо. Ну, не сильно. О, красавець. Дивіться. Думаю, кілограм шість є. Зараз важим, в мене є віса. Пакетик є. Адреналін зранку зашкалює, аж руки трусяться. Шість чотириста. Шість чотириста, не менше. Оце табан. Дождався я все-таки. Thank you.
це щось хороше. Треба йти туди. Що десь тепер? Дивіться, я таки дочекався я його. Дивіться, який красавець кльонав. Все-таки я дочекався, думав, не буде. Більше 5. Більше 5 кілограм. Камера включена, включена. Ох ти! Красота! Ви що, моїм словам не вірите, чи що? Я скажу, ти прав! Пройшов цьому де. Хоч не так обідно, що я прочухав, бля. Стандарт. Ну, в мене цей м'який спінінг. То я нічого не можу сказати. Ну, кілограма 4 є, навіть. А може й нема. Поки ще нема. Навірно, нема, бо фрикціон не срабатує, бачу. Так, камеру відкрию. Може йде на вашу сторону тут? Та ні, я підтягую його. Як, на волос чи на гачок? На волос. Хто ж це добивається? Це зацепив. Це зацепив, бо я колись... Ну що, будемо витягувати його сюди, навіть? Ну, да. Він? Він же ж десь тут. Далеко закидаєте? Ні.
Метрів 50-60. Не більше. Я не займаюсь такими. Дальній м'яч. Ну, перший, як ти кинеш, я кидаю цей. Пива, пакеті. Не вже малий? Ні? Ні, нормальний. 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 Так. Ну бери, пацак, навіть. Раз ти тут. Я попробую, станеш, я підвести його ближче. Опускай, опускай. Опусти нижче трубу. Все, а я його... Давайте. Гарний. Тьотка, да. О, тепер вже можна не обіжатися, що зійшов той. От такого красавця піймав. Подивимося. О! Оце класика. От такого красавця. З другої покльовки я взяв все-таки. Перву прозівав, бігав до хлопців. Десь в районі 5 кіла. Класи. Є пакет, зараз зважим. По нулях. Гарненький, я думав 5, а він 5700. Дивіться, якого я кабанчика пузатого піймав. Опа. Більше шістерки. Більше, більше. Ой, тихо, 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 тихо. Щось натягнуло, а що? Не знаю. Ага, є. Щось є, але невелике. Сака даже не розложив. Іде до берега. Будемо витягувати без пацака. Карпік. Невеликий. Стоп. Полегай. Давай, давай, давай. Виходь. Вушка зранку. Засікся так, як треба. За нижню губу. Великий, но є.
Все-таки я дочекався, думав не буде. Зранку не було покльовок, половина першої. Дивіться, який красавець. Завів мене аж туди, під берег. Не видно, як я його брав. Це вже більше четверки. Плюнув карп. Бачиш? Куди ж ти пішов, берег, бля? Де ти? Що, роздутись хочеш? Давай.
Давай, я вже підвівся. Не спішай. Це я. Іди далі, іди. Вже розрушся, то йди. Опускай. Опускай, опускай, я заведу. Ти нижче, нижче трубу. Тихо. Ні, ти нижче, опусти нижче трубу спереді. Спереді нижче. Опускай. Ще, ще, ще. О, а тут себе піднімай, щоб я бачив. Бери, бери. Дякую. Ну, шістерки може й нема. Все, ти мене відробив, да? Так, да, пощуть. Ні, це я так шучу. Ні, нема шістерки. Ні, більше п'яти. Ну так, да, десь п'ячимось, 5-400. 5-400, так. Да. Так. Ну-ка, як він у нас взяв. Ага. Взяв хорошо. Зійти трудновато було йому. Хорошо взяв. Ось такий карбуша. Дивіться. Який карбуша. Класний. Кілограм 5, не менше. Зараз вважу. Є карпік. Двушка. Це не великий я п'я. Ось.
вже непоганий. Йде на берег. Берега йде так швидко. Трьошка, не менше. Рад? Фік я знаю. 5-4. Кілограм 5-4. Ну не більше, наверное. А, та ти подаси мені, може я сам зайду. Ага, хорошо. А ні, я тобі дам, може, спінінга. То я в чобітках ти. Ну зараз подивимося, що він буде показувати. Чи пішов до спінінгів? Нічого не чіпає поки. Навірно, не. Ну зараз подивимося. Де він? Ой, я його сюди вже дотягнув. О, гарний. Держи. Давай, де фрикціон? Так, фрикціон там нормально. Тримай, не попускай. Сюди йди. Можна вон, щоб сюди. Ше. Підводь, подавай, так. Ше. Опа, єсть. Ні, нема. Десь 4,5. У вас віса є теж? Є. Що скинув вже цей, так? Да?
На такий карпуша клюнув. Зараз важимо його. А потім пацак. Зважимо. Ну, ви кажете. А зараз пацака ще зважимо. Так, 6400 під псаком. П'ятерка железа. Да, може бути. Стоп, зафіксувало. Ага. Пацак 950 грам. Кілограм. Знаєш, п'ятерка є. Карп викинувся метрів 20 від берега. І правіше так метрів 40-30. Я вже закинув туди одно удилось. Це місце. О! Клёвка. Кинув в то місце, де викинувся карп, і піймав, дивіться, двушка карпа на черв'яка. Зразу клюнув. Ну, викинувся в тому місці великий, на кілограм 5-6. Два запікало. Давай, обидва пік. Давай тут, Гриша. На той щось перестав, тільки пікає. Де він? Тара. Паровозить добре.
Он туда пішов направо. Куди? Ні-ні, направо, направо. А це сім. Я зараз його в цю сторону. А, ти сьогодні? Це вже він зацепити міг? Та я пікаю. А, ти? Бачу, бачу, вон поверху йде. Ти перейди на ту ось, сюди ось. Та ще йду, бачу, блядь. Ні-ні, ти переходь туди. Блядь, перейшов, сука, туди. Що, пригнешся? Давай, давай, о! І так буде добре. Оце добре, хай лучше туди йде. Та-та. Блядь, зацепив. Пішов до берега. Пішов до берега. Не розумію. Вдав він. Ломок, сука, блядь. Йо. Ти залав на нього, блядь. Вот він тут. Ні. Ловий. Блядь. Оцака зламав. А це через те, що довго палка. А цей теж в мене щось. То я казав, що щось вроді пищить. Я думав, що да, давай, кабри. А такого красавця піймав. Пацак сломали. Ну нічого. Красавець. Десь п'ятерка. Зараз важу. Дунув карта. Подивіться, якого я красавця сазанчика впіймав. 4200, 490. Класний сазанчик. Ах, красавець. Сазанчик, клас. Два вусатих.
є поплівка сазана. Ні, ну щось сумна хтось. Навіть не втирається так сильно, так? Невеликий нагар, правда? Ну, не дуже великий. Не 6 кілограм точно. Скільки? Не 6. Та ні. Та десь може півторашка максимум. Та ні. Більше? Ні. А я? А тут така крапка, бо я дуже зігнув. Катушка серйозна вона. А, вон, вон, бачу, бачу. Гарно до тебе. Орле! Ні, він не дуже здоровий. А може візьмете посад, ні? Він під лісу пішов. Не під лісу, не пішов би посад. Горіш, ви посад став воду, а я заведу. Давай дальше, дальше, дальше. Застав, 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 застав. Нижче, нижче воду. Так, піши. Ні, гарний, гарний, гарний. Тяй, тяй. Ні, це треба воду. На намулі лежить, а не зайду. Тихо, тихо. Підіймай. Підіймай вверху, де? Та ти ще літак. Ти не вмієш брати. Бери вверху, о. Гарний, гарний. Це п'ятерка. Так, гарний. Все, благодарю. Ну. Піймав сазана. Тут рядом компанія віддихає. Почули, що я тяну, прибігли, допомагали. Вони не професійні. Рибаки чуть не опустили карпа.